Чим отруїлися 11 школярів на Вінниччині, з'ясовують у Держпродспоживслужбі області. Працюють на деокупованих територіях і надають допомогу бійцям у тилу. У День медичної сестри Суспільне підготувало матеріал про людей, які тримають медичний фронт. Стане доступним для усіх. Після капремонту у Вінницькому Радці буде ліфт, пандуси, дитяча кімната і фотозони. На якому етапі роботи зараз – розкажемо. За 5 днів стане відомо, чим отруїлися 11 дітей і вчителька Сугаківського ліцею Могилів-Подільського району. Про це Суспільному розповів Володимир Хитрук, начальник обласного управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Їхні працівники вже виїздили на місце і відібрали для лабораторного дослідження проби води, сировини і продукції, з якої готувалась їжа для школярів. Відібрані проби, які були залишки, так називаємо днівні проби харчових продуктів, які вони, якими харчувалися, проводяться лабораторні дослідження. Наразі вчителька та учні з гострою кишковою інфекцією на амбулаторному лікуванні. Йдеться на сайті Держпродспоживслужби. До лікарні Могилів-Подільського району батьки дітей та викладачка ліцею з ознаками отруєння звернулися у середу 10 травня. Суспільне телефоном зв'язалося з директоркою ліцею Світланою Пустовіт. За її словами, всього у них 90 учнів, усі харчуються в одній їдальні. За фактом отруєння дітей та педагога в поліції області відкрили кримінальне провадження. Справу розслідують як порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам і масовим отруєнням, сказала Суспільному речниця відомства Заріна Маєвська. Перев'язки на голові та спині – такі тут роблять щодня по кілька десятків разів. У цьому відділенні немає легких пацієнтів, каже медична сестра Катерина Антонова. Тепер хоч і не просто, але значно легше, ніж у березні 2022 року. Йшли бої в Київ, Київська область. Первоначально пацієнти їх везли сюди з пораненням голову та хребет. Тут доставали ці кулі, осколки. Зараз в нас поступають пацієнти військовослужбовці, де вже була надана якомусь клінічному лікувальному закладі медична допомога. Вікна й досі закладені мішками з піском. Практично всі місця заповнені. Та дівчата встигають кожному пораненому бійцю надати допомогу, каже оборонець Дмитро. Родом, розповідає він, з Харківщини. Поранення отримав у Бахмуті. Це таке відношення, от як в дитячому садику за тобою. Це буває навіть краще, ніж вдома. А це відділення реанімації та анестезіології іншої лікарні Вінниччини. Наразі дуже багато пацієнтів, важких пацієнтів. Ми надаємо допомогу всім пацієнтам в критичних станах повністю. Надаємо всім післяопераційним пацієнтам. Надає медичну допомогу у відділенні і Дмитро Волос. Він медичний брат. Тільки що поступила пацієнтка післяопераційна. Ми її приймаємо, зразу підключаємо монітор, тобто тиск, пульс, сатурацію і спостерігаємо за нею. Проводиться інфузійна терапія. А це вже травматологія. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов боронити батьківщину Борис. У листопаді, розповідає, отримав важке поранення. Ногу та руку, каже, йому врятували медики Вінниччини. 6 місяців був прикутий до ліжка. Цього тижня почав робити перші кроки. Поруч медичні сестри. Вони завжди з нами. Лікар робить свою роботу, колосальну роботу, але медсестри, вони завжди поруч. Завжди прийдуть на допомогу, завжди послухають. До лютого 2022-го готували операційні у Сєвєродонецьку Олена Лисицька. Через війну, розповідає, змушена була залишити рідне місто. Тепер працює в одній із лікарень Вінниччини. Корпус, там, де я працювала, його вже немає. На 70% місто зруйновано. Колег із інших регіонів приймають, бо потрібно підтримати своїх, та й не вистачає тепер медичних сестер на Вінниччині, розповідає очільниця обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Ольга Задорожна. У нас більше 100 медичних сестер сьогодні мобілізованих, які служать в Збройних силах України, які надають допомогу на полі бою, які працюють тактичними медиками, які працюють в військових шпиталях, і це більшість із них, 90% – це добровольці. У нас є 32 медичних сестри.
які зголосилися їхати добровільно і працювати вахтовим методом на деокупованих територіях. У них нині свій медичний фронт. На передовій і в тилу. Рятувати як цивільних, так і військових – все, аби якнайшвидше наблизити перемогу. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. Ключі від авто для військових 66-ї бригади Збройних сил України передає військовим 11-річна Кіра Король. Дякую вам за те, що ви нас захищаєте, що ми можемо спати більш-менш спокійно і ми можемо далі продовжувати жити, ходити до школи, навчатися. Кіра – п'ятикласниця 4-го Вінницького ліцею. Суспільному розповідає, автівку для ЗСУ придбала за гроші, які назбирала під час проведення майстер-класів з виготовлення ляльок-мотанок і декоративних свічок. За 4 місяці їй вдалося зібрати 95 тисяч гривень. Я захотіла зробити якусь для них велику справу і самостійно. І я вирішила придбати авто для них і передати їм особисто. Вони нас захищають і вони варті цієї підтримки. На знак вдячності військовослужбовці вручили Кірі подяку і шеврони від їхнього підрозділу. УАЗ будуть використовувати для перевезення особового складу, говорить військовий на псевдоділовод. Автівку, звичайно, ми вибирали самі, по прохідності, двигун тут підходить. Всі комплектуючі машини нам підходять і за можливості їх дістати навіть у польових умовах. І двигун, дизельний двигун – це економний варіант. За словами захисника, авто вже сьогодні вирушить у напрямку Кремінноє. Демонтували деякі конструкції, замінили вікна та інженерні комунікації. На першому поверсі поклали плитку. Зараз працівники фірми-підрядника шпаклюють стіни, влаштовують санвузли. Більше половини роботи зроблено. Роботи з відновлення Вінницького РАЦу тривають із листопада минулого року. Внаслідок терористичної атаки росіян 14 липня будівля зазнала серйозних ушкоджень, розповідає директорка Оксана Масна. Суспільному показує відео, відзняте її працівниками. На ньому вибиті вікна, пошкоджений дах, стіни та стеля. Багато було у нас вибито вікон, 64 вікна і 36 дверей. Були великі тріщини, стелі, стіни попадали, багато було, пострадав дах. Після відновлення у будівлі запрацює ліфт, якого до цього не було. Це каже Оксана Масна, аби РАЦ став доступним для маломобільних груп населення. Над його монтажем працює Петро. Каже, робота важка через те, що раніше у проєкті ліфта передбачено не було. Потрібно провести чимало демонтажних робіт. Буде вибиватися, все і буде тоді ліфтова шахта. А потім панелі вибивати будемо. Панельне перекриття. Окрім ліфта, із нового тут облаштують пандуси, дитячу ігрову кімнату, кілька фотозон. У підвальному приміщенні буде укриття, розповідає виконроб Володимир Олійник. У нас в проєкті заложено відновлення підвального приміщення під укриття. Також включено влаштування підйомника з вулиці на перший поверх та ліфта з першого на другий поверх для маломобільних людей. На першому поверсі залишаться прозорий офіс, архів та зала очікування. На другому – урочиста зала, кімнати для експрес-розпису. Окреме приміщення для оформлення свідоцтв про народження та смерть, каже Оксана Масна. Реєстрація смерті змінилася, перейде в те крило, щоб був інший вхід. Замовником робіт є міська рада. Відновлення РАЦу бюджету громади обійдеться у понад 18 мільйонів гривень, каже директор міського департаменту капітального будівництва Ігор Откидач. Наш центр має стати в першу чергу сучасним, має стати прозорим і доступним. Зовнішнє опорядження ми на сьогоднішній день не плануємо, тому що ми маємо дану споруду прив'язати до ювілейного, до будинку офіцерів. Воно має бути виглядати однією концепцією. На сьогоднішній день ще до кінця не вирішено питання, яка взагалі буде концепція цих трьох приміщень в цілому взагалі. Ремонт у середині будівлі триватиме до вересня, каже Ігор Откидач. На час робіт свої послуги Вінницький РАЦ надає у приміщенні прозорого офісу по вулиці Замостянській, 7. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Олена Нартовська – багатодітна мама. Сьогодні, каже, разом із нею – частина її сім'ї. Всі разом. Востаннє збирались майже 2 роки тому. У мене 3 своїх біологічних дітей. І
і офіційно прийнятих в родину, і неофіційно прийнятих 14. Всього 17. Перших дітей, розповідає жінка, прихистила 2009 року. Ользі тоді було 3. За 2 тижні їй виповнюється 17. Свого життя, каже, до і не пам'ятає. Тут, додає, кожен хоче бути схожим на маму. Я вспильчива, мама вона більш спокійна і терпить, може, дуже довго. Мама – приклад та взірець для Івана, хлопцю 24 роки. Каже, дружина обиратиме таку ж харизматичну, як і мама. Тихенькі вони також класні, але більше такі, знаєте, харизматичні, такі трошки імпульсивні десь, от, ці моменти. От. Ну, в принципі, у нас мама така. Знав, що витримає і підтримає, щоб не сталося. Так про маму розповідає ще один син – Марк. Повномасштабне вторгнення хлопець зустрів у Маріуполі. Мати і досі береже в телефоні переписку із сином з Азовсталі. Приїду і подякую всім. Надіюся на Господа. В мене не все так сладко, як здається. В мене тяжко, але я все одно на Всевишнього надіюсь. Доброї ночі, моя рідненька. Люблю тебе. Всі свої сили і волю я складала в кулак, і я просто чекала. Да, ніхто, може, не чув, коли я по ночам плакала. Діти часом чули. Ну, і вони мене жаліли. День, коли обміняли її Марка, каже Олена, вона пам'ятає до найдрібніших деталей. Той телефонний дзвінок не забуде ніколи. Сказали, я вас вітаю, в мене для вас гарна новина. Ваш син уже на рідній землі. А потім дали телефон Марку. Я до цієї ситуації якби готувався 9,5 місяців, але розмова була зовсім іншою. Я сказав, все добре, моя хороша, я вдома, не переживай. Скоро зустрінемося з тобою. Ось уже 2 місяці, як і Марк вдома. Полон, каже Олена, змінив її сина. Але багато про те, що довелось пройти, не розповідає. Я не лізу йому в душу лишній раз. В мене такий принцип, якщо він захоче, він мені скаже. Мама – то завжди розуміння та затишок, каже Марк. Вона – берегиня в їхній родині. Все, що є тут в домі, це все дякуючи їй. Вся енергія, яка тут є. Вся любов, добро, яка тут є. Нині поруч з Оленою 5 прийомних дітей – Ольга, Сергій, Валерій, Микита та найменша Софія. Їй 11. В Олени Нартовської педагогічна освіта. За 14 років, відколи вперше взяла на виховання чужих дітей, зрозуміла, каже, головне у вихованні – любов та розуміння. До нас більш партнерські стосунки. Ми вміємо домовлятися, так як в мене зараз 5 підлітків. Ж розумієте, без домовленості тут не буде, не обійдеться. Нині старша біологічна донька Олени Софія та 4 прийомних дітей – Вікторія, Іванна, Дмитро та Юлія – разом із чоловіком в Норвегії. Рідко бувають вдома і старші сини Іван та Марк. І потихеньку її гамірна квартира стає спокійнішою, каже Олена. Тож розмірковуючи, не надати прихисток іншим дітям. Да, чесно. Мені подобається це. І, знаєте, я так думаю, я ніколи, мабуть, не постарію. Тому що вони мені не дають просто. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1317 прізвищ. Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах.